депутати зареєструвалися. У залі 54 народні обранці. Голова обласної ради прозвітував про проблемну роботу у міжсесійний період. Зокрема, розказав і про результати у напрямку транскордонної співпраці. Підписано програму розвитку будівництва міжнародної обласної ради може нам про спільні дії на найближчі 5 років, і також вносить про гуманітарні коридори і доставлення гуманітарних грузів на Закарпаття. Підписано програму міжнародної обласної ради Володимир Фонду Потопа України та Кутовської ТР про створення на її території великого центру реабілітації за фінансування Сполучених Штатів. Підписано доля від володіння фонду різа обласних госпіталів війни і профінансовано вже закупного рівня, який буде після року встановлено госпіталі, дасть можливість більш якісно проводити реабілітацію наших військових. Завдяки співпраці із міжнародними організаціями Закарпатська облрада залучила понад 1 мільйон євро для потреб ВПО. Голова військової адміністрації Віктор Микита відмітив, що незважаючи на складні часи, область продовжує працювати. Надали можливість сьогодні в Закарпатті великій кількості підприємств, більше 400, які сьогодні починають працювати з усією Україною і формують фактично економічний пласт, який до цього часу не був сформований в Закарпатті. Важливо сьогодні працювати над економічним розвитком, тому що це стабільне місце, це стабільний актив. Реалізували два індустріальні парки, IT-кластер, СВ-кластер, створили банк землі. Він фактично проводив роботу щодо виділення квартир нових для наших внутрішньопереміщених осіб. Про освоєння коштів обласного бюджету з березня по жовтень поточного року прозвітував директор департаменту фінансів Закарпатської облдержадміністрації Петро Лазар. Вплив доходів на 1 мільярд 106 мільйонів гривень, з них 339 мільйонів гривень – це податок доходів фізичних осіб від військових. До слова, теж до місцевих бюджетів області такого податку з військових поступило 1 мільярд 778 мільйонів гривень. Виконання по обласному бюджету склало 110%, понад два маємо на 1 листопада 109 мільйонів гривень. Варто додати, що на потреби тероборони та військових формувань Закарпаття виділено понад 100 мільйонів гривень. Згодом депутати затвердили порядок денний та приступили до роботи. Спільним рішенням депутати підтримали програму соціально-економічного розвитку Закарпаття на 2023 рік, програму спільних дій між областю та землею Бургенланд, що в Австрії. У Кабмін звернулись з проханням присвоїти Закарпатському обласному хору статусу національного, а ще попросили присвоїти звання Героя України посмертно воїну Олегу Куцину. Я думаю, що людина заслужила, у нас було багато патріотичних організацій, не дивлячись на різного роду те, що гуляло по інтернету, знаєте, про що ми говоримо, ми всі разом підтримали наші закарпатці достойні посмертно мати звання героїв, ті, які дійсно поклали своє життя за нашу свободу, залежність, за європейські цінності. У ході пленарного засідання 8-ї сесії облради депутати також відправили звернення до Кабміну та Державного агентства лісових ресурсів України з проханням створити Закарпатський регіональний офіс Держпідприємства «Ліси України» у рамках реформи лісової галузі. Ми за те, щоб закарпатська громада мала вплив і користування лісами України, які розташовані на території Закарпаття. Можливо, є різні юридичні моменти. Ніхто не каже, що в ході цієї реформи закарпатці не будуть мати відношення і, відповідно, депутати, як голова військової адміністрації, не будуть погоджувати призначення, наприклад, тих же керівників уже не державних підприємств, або там не підприємств, а філій. Це питання сьогодні вивчається, тому що рішення до кінця ще відповідно. Цього разу на сесії був присутній перший віце-спікер парламенту Естонії Рігі Когу Хелір Валдор Седер. Дипломат висловив підтримку від уряду Естонії Україні у важких протистояннях з агресором. Також проаналізував роботу депутатів області. Хочу сказати, що важливо було побачити все і чути інформацію особисто. Це дає мені можливість зробити якісь конкретні кроки і приймати певні рішення щодо подальшої співпраці з Україною. Дуже важливою буде співпраця у напрямку запровадження електронної черги на кордоні. Думаю, у нас буде співпраця на місцевому рівні між органами місцевого самоврядування Естонії та України. Також під час засідання сесії відповідним розпорядженням командирів окремих військових частин Збройних сил України відзначили депутатів, котрі допомагають Збройним силам України.